Мотичці Павлу Юрійовичу 1 рочок. Він дуже відкрита і життєрадісна дитина. Мати пані Марії розповідає, в перші тижні життя хлопчик розвивався абсолютно нормально, тримав голову. А вже у 6 місяців батьки почали підозрювати, що з малюком щось неладне. Але він вже в 6 місяців почав щось неправильно, головку тримати, почав сунутися в стільчикові, вже ножки почали слабнути, і нервові системи вже не показували, що він впирається в ножку. Молода сім'я негайно звернулася до спеціалістів Закарпатської ОДЛ. Аналізи, результати, діагноз – все як страшний сон. У Павлика генетичне захворювання, від якого кілька років тому помер його старший брат Юрчик. Діагноз поставили йому в рочок місяць назад буквально. І нам в Україні нічим не можуть допомогти. Так, у мене був синочок, він помер від такого діагнозу, від 4 років. Ми просили, що хай нам дадуть на якесь направлення, на реабілітацію, на масажі, щоб дитини м'язи не атрофірувалися, щоб воно не ставало гірше і гірше, допоки ми щось вирішуємо з цими коштами, поки нам люди допомагають. Ну, це теж нам ніхто нічого не сказав. Сказали, заспокойтеся, вам ніхто не допоможе. Але це є неправда, бо дітей таких лікують. От то, що лікують у Венгрії, там є хороша статистика. Вилікували хлопчика з таким діагнозом, який тепер пішов у садик, який ходить уже в садок. Однак, як потрапити в клініку за кордон самостійно, без направлення, родина не знає. Та й карантинні обмеження все ускладнюють. А про ціну на ліки годі й говорити. Вона для сім'ї Мотичка непідйомна. Це понад 2 мільйони євро. Два варіанти. Спінраза, вона коштує 90 тисяч євро, але її треба приймати кожен рік, допоки дитина живе. А є Золгезма, яка вилікує зовсім дитину взагалі, вона коштує 2 мільйони 100 тисяч євро. Це один укол, один препарат. Ну, і ще нам така інформація відома, що який лікар, який лікує дитину, він може подати заявку в Америці, яка виробляє оцю Золгезму. Оця компанія, в них є таке як лотерея, вони 100 вакцин на рік роздають безкоштовно. Але це тільки має зробити лікуючий лікар, подати цю заявку. Пані Ольга додає, закарпатські лікарі не зголосилися подавати цю заявку. Наразі ж батьки збирають кошти, як можуть. Створили сторінку в соцмережі, де небайдуже влаштовують аукціони власних речей на підтримку маленького Павлика. Стукають в усі можливі двері. На 12 жовтня мама йде із Павликом у реабілітаційний центр професора Казявкіна в Трускавці. Сподіваємось, що соціальні служби нам в цьому допоможуть. Але й тут невдача. За словами пані Ольги, міжгірська соціальна служба, яка спочатку погодилася виділити кошти на реабілітацію, буквально вчора повідомила, що їх рахунки заблоковані. Тож від редакції М-студіо просимо відповідні інстанції розібратися в цьому питанні, увійти в складну ситуацію сім'ї Мотичка і посприяти лікуванню хворого Павлика у Трускавці. А рідні тим часом просять усіх небайдужих допомогти врятувати сина. Ми звертаємося до всіх небайдужих людей. Всім дякуємо, хто нам вже допоміг. І щоб допомогти, щоб хоч хто скільки може, хто як може, можливо, хтось з якоюсь інформацією, можливо, якісь знайомі, може, в них є якісь фонди знайомі, що вони можуть нам допомогти. Це все правильно. Зазнали того горя, що в них було, вже було таке горе.